У Прилуках розпочали ямковий ремонт шляхової мережі. Сьогодні роботи проводяться по вулицях Ярмарковій та Хвардійській. Ремонт здійснюється за кошти міського бюджету. Це стало можливим завдяки виділенню 5 мільйонів гривень на 46-й позачерговій сесії Прилуцької міської ради. У місті працює дві бригади. Планується провести ямковий ремонт найбільш проблемних ділянок шляху, що дасть змогу безпечніше пересуватися автомобільному транспорту. Відповідно до чинного законодавства, ще в березні місяці було проведено комісійне обстеження вулично-шляхової мережі та визначені відповідні об'єми для виконання робіт. Відповідно до акту комісійного обстеження, загальна площа, яка підлягала поточному ремонту, складала більше 12 тисяч квадратних метрів. В зв'язку з тим, що на сьогодні виділено лише 5 мільйонів гривень, а це менше 50% від потреби поточного ремонту, роботи будуть виконуватися на найбільш проблемних ділянках вулично-шляхової мережі нашого міста. Всі роботи будуть проводитися тільки з дозволу інженера з технічного нагляду. Обов'язково кожен етап ямкового ремонту проходить під контролем. Олександр Ковтун, інженер з технічного нагляду, має багаторічний досвід роботи. Говорить, підрядник приступає до роботи лише після його дозволу. На даному етапі виконують лише фрезерування старого покриття. Фрезерування старого асфальта можна виконувати при будь-якій погоді. Тим більше, поки зараз плюсова температура, то сьогодні таку роботу виконують. І це не тільки тут, зараз і на Ярмарковій вулиці йде там ручне фрезерування ям, от, і тут. Так що це дозволено і це нормально. Але асфальтування буде здійснюватись, як висохне дорога. Наступний етап після фрезерування – асфальтування доріг. Його виконуватимуть модифікованою асфальтобетонною сумішю. Це дозволяє проводити якісний ямковий ремонт вулично-шляхової мережі навіть за низьких температур. Відповідно до умов договору, роботи будуть виконуватися модифікованою асфальтобетонною сумішю, яка передбачає енергозберігаючі добавки, що дає можливість виконувати роботи при низьких температурах. Після виконання робіт, знову ж таки, відповідно до договору, підрядна організація буде надавати відповідні протоколи випробування, які будуть отримуватися від сертифікованої лабораторії, чим повинні будуть підтвердити використання саме цього модифікованого асфальтобетонної суміші. Якість ямкового ремонту залежить від дотримання технології. Інженер із технічного нагляду Олександр Ковтун приступив до виконання своїх функцій у самому початку дорожніх робіт, аби всі етапи виконувалися відповідно до діючих правил ремонту. Я контролюю глибину фрезерування, потім товщину покриття асфальтного, площі, і потім після виконання робіт підписую акти виконаних робіт. За сприятливих погодних умов роботи продовжуватимуться. У найближчих планах проведення ямкового ремонту по вулицях Коптєва та Миколаївській.